крім зради. А скажіть, будь ласка, чому до ранку не працювали депутати? Чому було холодно? Зараз заспокоюся. Ми постанову прийняли, заспівали вже їм, наче повна перемога. Я думаю, що не можна це назвати повною перемогою, але разом з тим наступні рішення, які пропонуються, вони повинні мати якомога більшу легітимність. І наскільки мені відомо, що начебто є там певні домовленості, яких досягають лідери політичних фракцій, що завтра Верховна Рада буде практично у повному складі, що дозволить вийти на прийняття інших документів. Я повинен сказати, шановні колеги, що сам факт прийняття цієї постанови, він має величезне політичне, я б сказав би, моральне, психологічне значення і, крім всього іншого, такого стримуючого характеру буде мати цей документ. А це свідчить про те, що у Верховній Раді вже з'являється та критична маса, які усвідомили, що далі відступати нікуди. Чи є ризик розпуску безпосередньо виконання того, що сказано в цій постанові? Бо там, з правової точки зору, деякі сумнівні є. Повірте, я думаю, що сьогодні навіть цей документ буде сприйнято тими, кому він адресується, з певним полегшенням. І